Шановні друзі, слово надаю заступнику обласної організації «Свобода» Поліщук Володимир. Чернігівці, вітаю вас! Йо. Слава Україні! Слава! Я другий день вожу поранених з Майдану. Мене навертаються очі від того, що розповідають, від того, що бачив сам. Ті жертви, про які кажуть, це не все, це зовсім не все. Те, що знаю точно, що на Інститутській залишилось дуже багато вбитих. Те, що самооборона була відрізана на Інститутській, і жінки та неозброєні чоловіки, я маю на увазі без щитків, без щитів, відступали до Майдану. Беркут так давив, що там почалася давка. Там були й діти, всі, хто до 18 років, це діти. Там загинуло не менше 20 людей. Хлопці вискочили на барикади і просили їх: відійдіть трохи, щоб ми могли повитягувати, бо люди з купи протягували руки і просили допомоги. Вони показували факію і продовжували бити, наступати. Розумієте, вони розважаються цим. Вони вважають ворогами власний народ. Вони вважають, що ми вороги їхні. Мені розповідали, як валялися на асфальті відірвані очі. Мені дуже, я не можу навіть розповідати все, що там було. В Україні почалася війна, зрозумійте це. Сьогодні захопили блокпост на Житомирській трасі. Захопили, забрали зброю. Ще 2 години тому там був бій за нього. З Західної України підтягували техніку, яка їхала допомагати, військову техніку, яка їхала допомагати Майдану. Я не знаю, де там бій, чи не йде. Знаходячись на Майдані, невідомо, що знаходиться за 200 метрів. Дивишся інтернет і ти розумієш, там скидають інформацію, ти розумієш, що поряд знаходиться. Якщо ти не бачиш, ти не знаєш, всі дізнаються з інтернету. Ви розумієте, на що готова ця влада? Вони взяли собі георгіївську стрічку. Присвоїли собі георгіївську стрічку, з якою воювали наші прадіди-прапрадіди. Це царська нагорода солдат. І ви знаєте всі, да? Пішла інформація по інтернету, скинули документи. Батько Януковича був поліцай. Так от перший мій наказ. Як голови обласної ради Майдану, кожний член партії регіонів, кожен, хто працював на Трошенка, хто працює, хто на Рудьковську, повинен мати на дверях напис «Поліцай!». Я вигнав з Майдану людину, вибачте, Батьківщина, але це керівник фракції району, який працював на Трошенка. Він каже, начебто Трошенко там виходить з фракції партії регіонів. Пізно! Нас стріляють, а ти хочеш уберегти свої мільйони? Забув ти, як нас катував, як купував ті хлопці, розстріляні в 2005 році? Директор дитячого будинку, як він називається, якого вивозили в багажнику, щоб забрати дитячий світ. Ми це пам'ятаємо, всі знаємо. Тому не буде у нас перебіжчиків. Після цієї революції, після цієї перемоги, жодна криса не попаде до нас. Я вам це обіцяю. Ван!
ще хочу сказати, якщо когось з нас застрелять тут у Чернігові, то я закликаю вас прийти на ці похорони зі зброєю в руках. Через годину після цього, якщо що станеться, весь Чернігів це буде знати. Ми тут стоїмо поки що мирно, але розумієте, у нас уже почалася війна. Війна проти власного народу. Вже нема спокійного життя. Вже не буде його. Або ми будемо рабами, або ми будемо вільними людьми. Слава Україні! Слава нації! Слава! Україна! Слава! Дякуємо!